Євробачення, до побачення. Пісенний конкурс Євробачення 2020, який мав відбутися в нідерландському Роттердамі в середині травня, офіційно скасували. Причина відома і зрозуміла – пандемія коронавірусу. Відповідне звернення з'явилося на офіційному твіттері Євробачення по обіді 18 березня. За останні кілька тижнів ми вивчили безліч альтернативних варіантів, які б дозволили провести Євробачення. Однак невизначеність викликана поширенням коронавірусу по всій Європі і обмеження, введені урядами мовників-учасників і владою Нідерландів, означає, що Європейський мовний союз прийняв важке рішення не продовжувати проведення цієї події, як планувалося. В основі цього рішення лежить турбота про здоров'я артистів, співробітників, шанувальників і відвідувачів, а також ситуації в Нідерландах, Європі і світі. Наразі організатори пісенного конкурсу розглядають можливість провести Євробачення наступного року знову ж таки в Роттердамі. Нагадаємо, цьогоріч представляти Україну у Роттердамі мав київський електро-фольк-гурт «Гоа» з піснею «Соловей».